11:30 ранку, подвір'я видавничого комплексу «Десна» у Чернігові. Працівники будівельної компанії «Укрсівербуд» готують 40-річну ялину до пересадки звідси до підніжжя Катерининської церкви. Рішення про пересадку 4 ялин ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради 16 січня. Зі слів начальника комунального підприємства «Зеленбуд» Романа Старікова, дерева розташовані біля будівельного майданчика та заважатимуть під час зведення багатоповерхівки. Роботи виконують за рахунок забудовника компанії «Укрсівербуд». Використовують спеціальну техніку для пересадки великогабаритних дерев. Викопувати ялину почали близько першої. О 2-й на майданчик приїздить поліція. Її викликав правозахисник з Чернігова Олександр Гашпар. Каже, переносячи ялинки, забудовник виконує підготовчі роботи на будівельному майданчику, на що немає відповідних дозволів. Ці ялинки не можна їх пересаджувати без відповідних дозвільних документів. Їх наразі немає. Ні забудовника, ані комунального підприємства «Чернігівбудінвест», якому виконком позавчора надав дозвіл на пересадження цих ялинок. Забудовники, я так зрозумів, вони пішли на випередження, тому що я подав заяву в окружний адміністративний суд про забезпечення позову щодо зупинення рішення виконавчого комітету і вчора подав заяву про порушення містобудівного законодавства в управління державного архітектурно-будівельного контролю Чернігівської міської ради. Заступник директора компанії «Укрсівербуд» Володимир Сахненко каже, всі дозвільні документи, у тому числі на пересадку зелених насаджень, компанія має. Рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради, на підставі якого отримано дозвіл для виконання цього виду робіт на сьогоднішній день, всі необхідні, передбачені чинним законодавством дозвільні документи в наявності, про що мала можливість пересвідчитись наша національна поліція. Те визивав їх Олександр, перевірили, сказали добре, до побачення, дякуємо. За словами речниці поліції області Юлії Ковтун, на місце приїхала Державна служба охорони та дільничний. Представники забудовника надали правоохоронцям пояснення та документи, однак поліція проведе більш детальну їх перевірку. Понад годину витратили на підготовку викопаного дерева до транспортування. О 15:30 у супроводі поліції її повезли на нове місце. Кандидат біологічних наук Юрій Карпенко каже, за умови дотримання технології пересадження може пройти успішно. Погода для цього наразі сприятлива. Надалі ж важливо рослини ретельно доглядати. Це температури близькі до нуля, тобто вночі десь 0, -1, -2 – це нормальне явище, коли хвойні припиняють ріст. Вони починають активний ріст, коли температура сягає близько 15 градусів. Після пересаджування, зокрема, в ранньовесняний і початковолітній період, щоб рослини мали достатню кількість вологження, щоб вони могли протидіяти вітрувальності, щоб рослини мали обробку проти шкідників і можливість обробки органічними або біологічними мікродобривами. Загалом пересадка ялини тривала близько 6 годин. Роман Старіков каже, напевно казати, чи прийнялася рослина, зможуть восени. Будуть робити певну підкормку і цей процес буде там тривати на протязі року. І це також відповідає за це фірма-забудовник. Взагалі це перший такий прецедент. Так. Ну, було колись, там давно пересаджувалась ялинка, яка росла біля мегацентру, але це було дуже давно і не такою технікою воно виконувало ці роботи. Коли пересадять решту дерев, нині невідомо. Анастасія Лоза, Олександр Сідько, новини на Суспільному.